Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про другий Олімпійський день, який вийшов дійсно цікавим і є чим з вами поділитися і про що розповісти. Отже, вчора ми дізналися, що зранку об 11 годині тут у прес-центрі буде велика прес-конференція зірок НБА. Спочатку мова йшла про Леброна Джеймса, але потім вийшло, що на прес-конференцію прийшли Стеф Карі і Кевін Дюрант. Це великі зірки НБА, для тих, хто не знає, це легенди світового спорту. І ось вони розповідали про свої налаштування, про свої враження від Парижу, про свої враження від Олімпійського селища, в якому вони, до речі, не мешкають, але планують там, як вони казали, потусити, про те, як збірна США буде грати на незвичному майданчику для себе. В незвичний, ви знаєте, що в НБА трохи інше правила, і тому про це все йшло. А цікаво, що вони жартували доволі багато, розповідали про чемпіонський склад. Коли їх запитали про гравців Бостона, вони ж у вас чемпіони, а вони сказали, у нас всі чемпіони, тому вони просто молодші чемпіони. Кевін Дюрант говорив про свою форму, Стеф Карі про відчуття китка і про те, що Кевін дуже досвідчений, він брав участь у всіх олімпіадах. Для Стефа це перша олімпіада, і він налаштований рішуче разом із командою виграти і довести, що про Віктора М'янму казали багато, це про лідера французької, юного лідера, зірку французького баскетболу. Ну, а найкращими гравцями Європи в NBA, ну, назвали Йокіча, Йовіча, ну, і Адетокумбо, мабуть. Ну, і мабуть, все ж таки так позитивне враження справила ця прес-конференція. Кому цікаво, можете передивитися відео, якщо ви знайдете його, або прочитайте в текстовому форматі. Там, ну, я буду розповідати про це більш детальніше в газеті «Україна Центр» в своєму тижневому огляді. Що стосується другої половини дня, то це була запланована екскурсія Олімпійським селищем. Скажу вам так, що туди взагалі не пускають нікого, окрім спортсменів, тренерів, офіційних осіб, тих, хто там мешкає. І лише ось перед початком Олімпіади, коли Олімпіада ще не стартувала, дозволяють провести там деякий час журналістам з попередньою реєстрацією. І ось вони туди проходять і мають можливість побачити, як живуть спортсмени, як вони відпочивають, як вони харчуються, як вони взагалі готуються для змагань. І це одна з рідких можливостей, коли спортсменів можна дійсно з ними поспілкуватися, взяти в них інтерв'ю, побачити живих зірок. Ось, зокрема, ми біля українського дому, де мешкають наші спортсмени, нам провели велику екскурсію по кімнатам, дозволили там знімати, взагалі не дуже дозволяють там знімати, фотографувати так, а знімати ні. І ось ми побачили, як спортсмени мешкають, в яких умовах, як їм комфортно. Це нам все розповів прес-аташе нашої збірної Максим Чебиряка. Ось так, в кімнаті по двоє людей проживають. Ліжка екологічно чисті, з картону. Єдине, що без кондиціонеру. Ну, кімнати досить компактні, є всі необхідні меблі для того, щоб для комфортного перебування. Ось в такі сіточки видають, це для прання. Таку спортсмени кладуть білий одяг, цю кольоровий, і біля кожного будинку є прання. Рушники, ліжко досить зручне, можна сісти і спробувати. Значить, на кожні дві кімнати є ванна і туалет. Ось це ванна тут з ванною. Це на ті кімнати. А тут за душовою.
Я думаю, що досить комфортне перебування для спортсменів, ніхто в поринанні не жалівся. Лідери збірної того спортсмени живуть. Ну, а потім я сказав, що ми вийшли і спілкувалися з Ольгою Харлан. Вона також розповідала про налаштування. Звісно, про це в неї вже не перша Олімпіада, прямо скажемо. З усіх, окрім попередніх, вона привозила медалі. І, ну, дуже позитивно. Оля і її подруги по команді налаштовані, тому очікуємо від них гарного виступу. І вони самі очікують, знаючи, яка країна, в яких умовах перебуває країна, як вона чекає цих медалей, цих перемог. Так ось я побачив Олександра Звєрєва. Спочатку він, це тенісіст, елітний, топовий німецький тенісіст, він пройшов поруч з нами, ми з колегами його побачили, ми почали йому кричати, він був у наушниках, не почув, але потім йому, коли його партнери по збірної Німеччини підсказали, він повернувся, ми його запросили, ну, спілкуватися не було часу, але все ж таки на фото він погодився. І, ну, тепер в нашій колекції є ще й фото з зіркою світового тенісу. Ну, а також поспілкувалися ми з лідером нашої гімнастичної збірної. Ну, доволі цікава вийшла розмова. Він також розказав про умови Ілля Ковтун, про те, які налаштування, про те, як планують боротися за медалі. Я думаю, що наша команда покаже гарний результат. Як ви себе почуваєте? Чи все гаразд з травмами і так далі? Після травми особливо. Після травми, після операції ще нога дає про себе знати, бо, на жаль, тоді пізно зробили операцію, почала боліти нога і через півроку зробили операцію. До цього є невеликі складнощі і дає про себе знати. І після Олімпіади зараз знову будемо йти на обслідування, на МРТ, бо ще є порвані зв'язки і сухожилля. Це не зробив зразу, бо дуже довго треба було відновлюватись. Тренер каже, що я готов на всі 100%, але треба ще мало, щоб голова почала це розуміти, що я готов. Тіло готове, потрібно, щоб голова ще була готова. У нас, якщо всі зберуться, всі зможуть зробити, що вони готові, у нас є великі шанси бути на п'єдесталі. А там ми вже будемо бачити, яке місце перше, друге або третє. І головне, що вже травма його, і буде виконувати програму по повній. Тут у нас дійсно великі очікування, як і фехтування жіночому на шаблях. Тут у нас також великі від чоловічої спортивної гімнастики, тому будемо вірити і вболівати за цих наших команд. Сфотографувалися і побачили ми плавців, Михайла Романчука, лідера нашої команди, юних зірочок, Бухова, Желтякова. Доволі цікаво було і поспілкуватися з головним тренером нашої збірної, з дзюдо Віталієм Дуброво, який розповів, що всі дебютанти, окрім Даші Білоєць, що дуже важкий жереб, що команда налаштовується якнайкраще, але буде дуже-дуже непросто. Тому ось така ситуація. Ну і не могли не зайти в Olympic Store, в офіційний магазин. Ну, скажу вам так, там без 300 євро нема чого робити. Класно, там сама різноманітна палітра вибору олімпійських сувенірів, але ціни такі, ціни кусаються, і тому, якщо ви хочете скупитися, щоб і вам було, і ще сувеніри, то 300 євро вам точно не завадять. Дякую всім, хто дивився, дякую особливо тим, хто мене підтримав, завдяки кому я перебуваю тут у Парижі. До нових репортажів, нових зустрічей. Я сподіваюся, що я додаю вам певного позитиву і певної інформації, яка вас зацікавить. Слава Україні! Юрій Лючик із Олімпійського Парижа спеціально для всіх шанувальників спорту. We'll be right back.